Спробуємо поділити текст на абзаци. Ознайомимося з тексту. Стоїть осінній похмурий день. Усе здається сірим, земля, небо, дерева. Темні хмарки клубочаться вгорі і проливаються на землю холодним дощем. Осінній вітер співає сумну пісню. Він зриває з мокрих почорнілих дерев останнє листя. Ось ця природа немов застигла у чеканні зими. Доберемо заголовок до тексту. Перше – осінь. Друге – осінній дощ. Третє – пізня осінь. Обґрунтуємо свій вибір у тексті, описуючи останні осінні дні, тож заголовок «пізня осінь» як найточніший відобразить зміст тексту. Пригадаємо, що з абзацу зазвичай пишуть у реченні, у якому йдеться про інше, відмінне від попередньої інформації. Отже, щоб правильно поділити текст на абзаці, необхідно проаналізувати, про що йшлося в попередньому реченні і що повідомляється в наступному реченні. Міркуємо так. Перше речення завжди пишемо з абзацу. У першому, другому і третьому реченні йдеться про сумний осінній день. Це і буде перший абзац. У четвертому реченні з'являється новий образ – вітер. Тож наступні два речення складатимуть другий абзац. Останнє речення є певним підсумком, висновком з вищезазначеного, тому записуємо його з нового рядка. Запишемо текст, позначивши абзаци. Пізня осінь. Стоїть осінній похмурий день. Усе здається сірим, земля, небо, дерева. Темні хмарки клубочаться вгорі і проливаються на землю холодним дощем. Осінній вітер співає сумну пісню. Він зриває з мокрих почорнілих дерев останні листя. Уся природа немов застигла у чеканні зими.